Цієї ночі Росія запустила по Україні 18 дронів. У південних та східних регіонах працювала протиповітряна оборона. Загалом збили 12 ударних дронів «Шахет». Російська армія знищила школу в селі Інгулець Дар'ївської громади. На щастя, мирні люди не постраждали. Черговий доказ того, з ким ми воюємо. Армія недоумків, які ведуть боротьбу тільки зі школами. Інгулецька школа завдала удару вночі. Вночі ворог атакував шахедами Дніпропетровщину. 6 безпілотників збили наші захисники. Уламки одного з них впали на авто, яке їхало по трасі. На жаль, двоє чоловіків загинули. Ще один безпілотник поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. Ніхто, на щастя, не постраждав. По Нікополю агресор вдарив з важкої артилерії. Люди цілі. Ні дня без вибухів на Донеччині. За добу росіяни 5 разів обстріляли Курахівську громаду. Ракетами гатили по Авдіївці та Турецькій громаді. У Турецьку одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. У місті пошкоджено 11 будинків, дитсадок і 2 крамниці. На Лисичанському напрямку 16 разів обстріляли Лиманську громаду. Зруйновані 3 будинки, 2 пошкоджені. Втім, для життя вони непридатні. Учора через російський удар по Херсону постраждали 3 мирних людей. Ворог вдарив по житловому будинку. Легкі поранення отримала 41-річна жінка, а 64-річного чоловіка шпиталізували у стані середньої тяжкості. Під російський обстріл потрапив і продуктовий магазин. У продавчині діагностували контузію. У Львові завершили пошуково-рятувальні роботи. Внаслідок ракетного удару по багатоквартирному будинку в місті Лева загинули загалом 10 осіб. Одну людину знайшли вночі, ще одну сьогодні вранці. Крім того, травмовані 42 людини, 16 з них у лікарнях. Українські війська мають частковий успіх біля Клещіївки на Бахмутському напрямку. Північніше та південніше міста Бахмут вони продовжують чинити тиск на противника, вибивають окупантів з раніше захоплених рубежів. На цих кадрах ювелірна робота снайпера групи «Привид» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького на Бахмутському напрямку. Одним пострілом він знищив ворожого коригувальника з дистанції 1800 метрів. Група працювала під прикриттям снайпера з позивним «Альфа». Загалом, з початку повномасштабної війни наші захисники ліквідували майже 233 тисячі солдатів Путіна. Лише за вчора докинули до пекла понад 500 ворогів. Брухтом стали 2 танки, 12 бойових броньованих машин, 20 артсистем і ще багато вбивчої техніки росіян.